Вітаю. У прямому ефірі новини на телеканалі ЮА Одеса. Про події у місті та області розповідатиму я, Олеся Ігошина, та наші кореспонденти. Сьогодні у випуску. Буксир «Паралель», який 3 місяці тому викинуло на Одеське узбережжя, може нанести шкоду морській екосистемі. Це попадання металу, тому що в процесі корозії метал буде попадати в воду і так далі. Це туристичний город, і пляж предназначен для відпочинку. Для купания, это опасность, которая там может механически воздействовать на купающихся. Апеляційні скарги на утримання під вартою 8 полонених українських моряків відхилив Московський міський суд. Буксир «Паралель», який 3 місяці тому викинуло на Одеське узбережжя, перебуває на тому ж місці. Його подальше знаходження там може нанести шкоду морській екосистемі. Про це повідомив одеський еколог Олег Гриб. За його словами, буксир починає іржавіти, і є загроза, що металеві фрагменти травмують відпочиваючих. Подробиці далі. Це буксир «Паралель». Минуло 3 місяці з того часу, як його викинуло на узбережжя пляжу «Дельфін». Тоді адміністрація Одеського порту встановила огорожувальну конструкцію навколо плавзасобу. Ось так вона виглядає зараз. Для того, аби не допустити можливе розповсюдження нафтопродуктів. На даний момент, чисто візуально, ми не бачимо цього загрізнення. Нет нефтяного пятна, нет маслянистой пленки, которая бы свидетельствовала об этом утечке, загрязнении. Нет на поверхности песчинок или на поверхности камней этой пленки. Олег Гриб – доцент кафедри гідрології та водних досліджень Одеського державного екологічного університету. Він моніторить навколишнє середовище. Каже, хоча загроза забрудненням буксир не несе, але небезпеку може містити. Це попадання металу, тому що в процесі коррозии металл будет попадать в воду и так далее. Это туристический город, и пляж предназначен для отдыха и для купания. Это опасность, которая там может механически воздействовать на купающихся. За коментарем про долю буксиру «Паралель» ми звернулися до адміністрації морських портів України. Там пообіцяли відповісти на всі питання лише після письмового запиту. Втім, на камеру розповіли, що знайшли судновласника буксиру. Підприємство вимагало від нього компенсувати збиток, який нанесений місту. Але власник не квапиться забирати судно та йти на діалог. Сергій Козачинський, Лейла Церковнюк, Сергій Коняхін, ЮА Одеса. Нагадаємо, 19 листопада 2018 року у шторм потрапив буксир «Паралель», який тягнув на самохідну баржу, як з'ясувалося згодом із контрабандою сигарет. Тоді у прес-службі компанії «Українське Дунайське пароплавство», яка є власником баржі, заявили, що надали її в оренду миколаївській компанії «Нота Шиппінг». Заключен договор на фрахтование этого лифтера, это не баржа, это лифтер, для хранения зерновых и других навалочных грузов, то он Нота Шиппинг, которая находится в городе Николаеве. И по условиям соглашения ответственность за техническое состояние эксплуатации лифтера возлагается именно на эту компанию. 23 октября в связи с нарушением договорных финансовых обязательств ЧАВА УДП уже направила нотис о разрыве отношений. Нотис компании «Нота Шиппинг». И это предполагает, что по истечении месяца мы должны были вернуть, вернее, они должны были нам вернуть лифтер обратно. Но в связи с теми обстоятельствами, которые возникли вчера, то мы тем более это сделаем. У компанії «Нота Шиппінг» у свою чергу заявили, що буксир «Паралель» не є їхньою власністю. Московський міський суд не задовольнив скаргу захисту захоплених біля берегів Криму українських військовослужбовців і залишив під арештом 4-ту четвірку моряків – Михайла Власюка, В'ячеслава Зінченка, Дениса Гриценка та Андрія Драча. Про це повідомляє Радіо Свобода. Цього дня зранку апеляційні скарги на утримання під вартою 3-ї четвірки полонених українських моряків – Сергія Чуліби, Юрія Без'язичного, Юрія Будзила та Богдана Небелиці – також відхилив суд. Про це повідомив адвокат одного з військово полонених моряків Богдана Небелиці Еміль Курбедінов. Захисники оскаржували тримання військовополонених моряків під вартою. Це прогнозуємо, всім буде відказано. Слідчий взагалі відказався. І засідання закрили, всіх слухачів вивели, але в послідовому вже закритому засіданні слідчий сказав, що немає необхідності оголошувати. Тобто завідомо знає, що нічого оголошувати не буде, він все одно требував на цьому основанні закрити, суд удовлетворив. Ми, звісно, возражали.
Вчора, нагадаємо, суд відхилив апеляції інших чотирьох моряків, постановив арешт законний і не долучив до справи копії резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи, що містять вимогу до Росії негайно звільнити військовополонених. Про це розповів координатор групи адвокатів Микола Полозов. Нагадаємо, українські військові катери «Нікополь» і «Бердянськ» та боксир «Яникапу» російські силовики атакували 25 листопада поблизу Керченської протоки. Двадцять 24 члени екіпажів опинилися у полоні. Їх звинуватили у незаконному перетині кордону. Самі бранці звинувачення відкидають, себе називають військовополоненими. Українців утримують у слідчому ізоляторі Лефортово. І найближчим часом в Одесі відкриють два центри надання адміністративних послуг – на Молдаванці та селищі Котовського. Таким чином у місті їх буде 5. Про це повідомила Євгенія Абрамова, директор міського департаменту надання адмінпослуг. Зараз центри надають майже 250 послуг. За словами Євгенії Абрамової, найпопулярніші запити – оформлення ID-карт і біометричних закордонних паспортів, а також реєстрація місця проживання і послуги геокадастру. Суворівський центр планують відкрити до Дня міста. Центр на Молдаванці – до кінця поточного року. Як повідомила Євгенія Абрамова, нові центри допоможуть розвантажити існуючі та зробити їхні послуги більш зручними для мешканців міста. Після відкриття планують удвічі збільшити кількість людей, які обслуговуються. Дуже сильно допоможуть, во-первых, удовлетворить максимально спрос кредит на адмінуслуги в городі. Це, в частності, регістраційні дії, реєстрація місця проживання, справки, реєстрація місця проживання і оформлення біометричних паспортів. І ще один буде момент. Будь-сорок у нас є представительство, але воно працює по кабінетній системі. Ця пристройка і реконструкція цього здання дозволить нам там відкрити одну з найкрупніших послуг головного офісу наших підприємств. Будет второе по размеру. И открытие на Тальницкой, гостеповой. И люди, которые живут на Молдаванке, на Булаевке, им будет туда намного ближе, чем в главный офис или в Малиновке. В Одесі співробітники карного розшуку затримали двох чоловіків, які, пограбувавши підприємця, намагалися втекти та бігли у сторону відділку поліції. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Нацполіції в Одеській області. Грабіжники, побачивши, що чоловік збирається увійти до свого офісу, заштовхали його всередину, відібрали сумку, у якій було 20 тисяч доларів, та намагалися утекти, повідомили в поліції. Затримані двоє чоловіків віком 24 та 29 років. Говорят, ограбили его. Ну я стартанул за этим. Он же начал гнать, он бежит, сумка убегает туда-сюда. Сумку скинул, короче, машину в чью-то. И дальше убегает. Ну я вот догнал его вот тут вот. Шел из кафе, пил кофе на деловой встрече. Шел, заходил в парадку и все работать. Затолкнули вот эти двое. Один толкнул ключом, второй ударил. Потом ногами добивали. Ну так, чуть-чуть сгруппировался, поэтому схватили сумку и побежали. Ну я встал и побежал за ними. Бежал и кричал, помогите. Никто не помогал, ну вот уже здесь на углу все было в Эдель, ребята помогли, поймали их. Эти уже поняли, что за ними гонятся, бросили сумку и пытались убежать. Наші кореспонденти намагаються отримати коментар правоохоронців з приводу пограбування чоловіка, а також підозрюваних або їхнього адвоката. 10 лютого одеські співробітники СБУ у взаємодії з Херсонськими та прикордонною службою затримали двох чоловіків, які пішки перетинали державний кордон і намагалися залишити Україну через пункт пропуску Кучурган в Одеській області. Під час огляду у одного з них на тілі під одягом правоохоронці виявили грілку об'ємом 1 літр та вагою 12 кілограмів. Проведений експрес-аналіз показав, що контейнер заповнений ртуттю. Під час особистого огляду у одного з них безпосередньо на тілі було виявлено грілку об'ємом 1 літр, у якій знаходилося 12 кілограмів ртуті. Згодом вказаною міжвідомчою групою правоохоронців біля пункту пропуску на території України було виявлено автомобіль Volkswagen української реєстрації, яким перевозили даних затриманих осіб з небезпечним вантажем. Співучасник доставив правопорушників до пункту пропуску та, ймовірно, очікував на їхнє повернення. По завершенню відповідних слідчих дій представники СБУ речовину вилучили,
пояснення своїм діям. В Одесу знову заходитимуть іноземні круїзні лайнери. Дві іноземні туристичні компанії підтвердили заявки на відвідування своїми круїзними лайнерами Одеси. Про це повідомила із посиланням на начальника адміністрації Одеського морського торгового порту Ігоря Ткачука прес-служба підприємства. Так, 10 травня круїзну навігацію у порту відкриє лайнер Aegean Odyssey. Довжина 145 метрів, пасажиромісткість 380 людей, прапор Мальти. Майже за півроку, 30 жовтня, Одесу відвідали теплохід «Амера». Довжина 205 метрів, пасажиромісткість 800 людей і прапор «Багами». Операторами цих лайнерів є відповідно грецька і німецька компанії. Також у цьому сезоні є 9 заявок на судозаходи у 2020 році, 3 на 2021 рік і 1 на 2022. Нагадаємо, найбільше заходів було у 2013 році. Тоді Одесу відвідали 125 круїзних лайнерів. У підсумку, в 2017 році місто відвідали одне іноземне судно – експедиційний лайнер «Island Sky». Минулого року в Одесу не зайшов жоден іноземний теплохід із туристами. Завтра, 14 лютого, Одеський зоопарк запрошує на святкування Дня Святого Валентина. Початок заходу о 12:00. Про це повідомили на офіційному сайті зоопарку. Гостей зустрінуть валентинки, які підготували для відвідувачів ігрову програму із конкурсами, вікторинами та танцями. Для дітей також організують тематичний майстер-клас. У рамках свята підіб'ють підсумки конкурсу «Пара року 2019». Наразі у соцмережах зоопарку діє голосування за найгарнішу пару. Обирають у цьому році, зокрема, серед пеліканів, верблюдів, жаб, вовків та інших. Нагадаємо, парою 2018 року в Одеському зоопарку стали амурські тигри Тайгер і Наталі. Бібліоніч «Поетика кохання» відбудеться завтра у День Святого Валентина та Міжнародний день дарування книг в Одеській національній науковій бібліотеці. Про це повідомляє бібліотека на своєму офіційному сайті. Як зазначено на ресурсі, захід має на меті зруйнувати стереотипні уявлення щодо бібліотек як нецікавих та консервативних локацій. Невідвідувачів чекатимуть фотозони, селфі-квест, творчі зустрічі з бардами від серця до серця, конкурс для закоханих «Чи знаєш ти свою половинку» та інше. Бібліоніч триватиме 14 лютого з 19:00 до 22:00 години. Вхід вільний. Наші кореспонденти відвідують захід. Більше подробиць дізнаєтеся з завтрашніх випусків новин. І наразі це усі новини. Слідкуйте за нами також у YouTube, Instagram, Facebook та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. А я бажаю вам гарного вечора і нехай щастить!